А ми йдемо до інших важливих тем. 1,5 мільйона гривень на дослідження. Саме стільки грошей виділили обласні депутати на огляд та експертизу провалля поблизу Трускавця. А також посадовці хочуть звернутися до Кабміну, аби створили урядову комісію для з'ясування причин обвалу землі. Просять і правоохоронців, аби ті притягли до відповідальності тих, хто винен у катастрофі. Нагадаю, автомобільній дорозі, що з'єднує Трускавець і Дрогобич, виявили численні тріщини, які з'явилися там після нещодавного землетрусу. Після чого поблизу траси утворилися провалля діаметром 200 метрів і глибиною 30 метрів. Наразі їздити цим напрямком можуть лише легкові автомобілі та маршрутки, а вантажівки перенаправляють в об'їзд дорогою на Стебник. Єдине, що ми, прогнозуючи те, що можливі різні наслідки, ще будемо просити в Кабміну орієнтовно 230 мільйонів гривень на перенесення інфраструктурних об'єктів. Це дорога Дрогобич-Трускавець, це дві лінії електропередач 110 і 220 вольт і водогін Гірне-Дрогобич. Просто так дорога не валиться. Тобто миттєво, щоб хтось з'їхав і провалився в провалля, це дуже мало, майже неможливий варіант. Тобто перш ніж там стануть критичні деформації, тобто такі деформації, при яких транспорт не може їхати, то цю дорогу перекриють. Але така ситуація, дуже швидко це не відбувається, тобто це може бути за рік, два, три.